Поки українці вночі милувалися унікальним зорепадом, персеїди, московити спостерігали за вибуховим горінням своїх складів із боєкомплектом. На Херсонщині у загарбників була неспокійна ніч. У тимчасово окупованих Олешках збройні сили розпорошили два російських склади з боєприпасами. Інформацію підтвердив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. За попередніми даними, під час яскравої детонації росіяни втратили не тільки озброєння, а й значну кількість своїх поплічників. Ну і про втрати глобальніше. Ще майже 600 армійців Кремля строєвим кроком рушили у саме пекло минулої доби. За даними Генерального штабу, від початку Великої війни свій військовий однострій на целофанові пакети проміняли вже майже 254 тисячі окупантів. Напередодні свою металеву гусінь назавжди загубили 3 танки противника, не пройшли випробування на міцність ще 11 ББП ворога. Назавжди замовкли ще 19 арт-систем росіян, ослабла також і протиповітряна оборона московитів на 5 комплексів. Навічно зникли з радарів ще 3 безпілотники країни-терористки, автопарк окупантів поменшав на 20 військових машин. А до списаного металобрухту доєдналася чергова одиниця спецтехніки загарбників. Збройні сили України мають частковий успіх у просуванні поблизу Роботиного, що на Запоріжжі. Про це повідомили у ранковому зведенні Генерального штабу ЗСУ. Наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках триває. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 10 ударів по районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Протягом минулої доби відбулось 39 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі північно-східніше Сеньківки, північніше Кислівки та південно-східніше Андріївки в Харківській області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Кліщіївки та Білої Гори Донецької області. Під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники продовжують стримувати наступ російських військ в районі Авдіївки Донецької області. Причин для ажіотажу немає. У Міноборони прокоментували операції ЗСУ на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонської області. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр відреагувала на заяви ЗМІ та експертів-розслідувачів щодо висадки українських бійців на той берег Дніпра. Зокрема, йшлося про закріплення у районі населеного пункту Козачі лагері та захоплення у полон групи окупантів. Маляр натомість наголосила, щоб успішно провести десантування, закріпитися і не бути знищеним, треба зачистити територію і відкинути загарбників. Тож нині оборонці працюють контрбатарейно, дистанційно нищать озброєння росіян. Водночас у Міноборони підтвердили, що певні українські підрозділи на лівому березі Херсонської області, далі цитата, виконують певні завдання. Контрнаступ ЗСУ досяг значущого тактичного прогресу. Про це йдеться у новому матеріалі видання «The New York Times». Пишуть про рух на 2 південних напрямках – Бердянському та Мелітопольському. Війська Сил оборони просунулися на 19 кілометрів у глиб російських позицій. Українці наступають у бік Урожайного після деокупації Старомайорського. Головна мета – прорватися до морського узбережжя та перерізати лінії постачання армії РФ. Окупантам доводиться перекидати сили з інших ділянок фронту. Це послаблює оборону росіян. Будь-який прорив ЗСУ може стати вирішальним, переконують експерти. Водночас Кремль намагається відволікти увагу української армії. Задля цього Московія проводить безуспішні наступальні дії на Куп'янському напрямку. Після успішних атак українських надводних дронів на ворожі кораблі у Чорному морі московити почали ховати свої судна. Про те, як флот Росії намагається убезпечитися від ударів ЗСУ, в етері 24-го каналу розповіла керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Ховаються поки що за південно-східним узбережжям Криму, але основне те, що змінилося, що вони утворили так званий район огляду суден, де збирають цивільні судна, з яких фактично створюють собі таке бонове загородження для того, щоб не бути першочергово ушкодженими від подібних атак. Вони усвідомлюють, що якщо це відбулось вже, воно може повторитися, тому що гасло «можемо повторити» працює проти них.
Іранські шахеди уже не зовсім іранські. Росіяни почали виготовляти власні версії цих дронів камікадзе. Британські аналітики дослідили уламки двох безпілотників, збитих у липні цього року. З'ясували, що начинням вони значно відрізняються від мопедів іранського виробництва, хоча ззовні дуже схожі. Всередині були електронні модулі, які Московія використовує для власних розвідувальних БПЛА. А ще купа іноземних складників. Детальніше про плани ворога у сюжеті Лідії Середюк. Одна із численних ночей, коли московити запустили по Україні дрони камікадзе, відомі як шахеди. Їх маркували назвою «Герань-2», аби приховати, що насправді ці безпілотники постачає Росії така сама країна-терористка – Іран. Але тепер, схоже, не доведеться шифрувати ці літаючі мопеди, бо їх уже виготовляють у Московії. З білий шахет 136-й. От його двигатель. Аналітики незалежної британської дослідницької групи вивчили уламки збитих шахедів минулого місяця і поділилися цікавою інформацією. Зовні дрони ідентичні до іранських, а от начинка геть інша. У російській версії мопеда є електронні модулі, якими московити комплектують свої розвідувальні БПЛА. Але не всі компоненти, за даними дослідників, виготовлені росіянами. Майже повністю дрон складається з іноземних деталей. Близько сотні елементів зробили 22 компанії із 7 країн, зокрема із РФ. Безпілотник містить деталі Made in Russia і фірм, головні офіси яких у Китаї, Швейцарії та США. 12 проаналізованих компонентів випущені вже після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Перші партії цих безпілотників з Ірану росіяни отримали влітку торік і відтоді зуміли налагодити постачання та ще й організувати побудову заводу. Карлик Путін доручив наростити виробництво вітчизняній компанії «Ростех». За даними американської розвідки, завод, де імовірно складатимуть дрони, будують у Татарстані. На території так званої спеціальної економічної зони «Алабуга». Початкові етапи будівництва потрапили у поле зору супутникових знімків. Ця світлина зроблена у квітні цього року. Старт роботи заводу прогнозують на наступний рік, і це дасть можливість масово виготовляти шахеди. Аналітики зазначають, для створення власного комплектовання до цих дронів Росія поки що не має технічних можливостей. Однак попри санкції, таки знаходить способи отримувати імпортні деталі. Майже 2000 шахедів ворог випустив по Україні від початку повномасштабного вторгнення. І, вочевидь, зупинятися не планує. Але застосування не лише російських дронів набрало обертів під час повномасштабної війни. А ще розширилися масштаби ураження. Почастішали візити невідомих безпілотників до Москви і на окуповані українські території. Таке впечатлення, що... Може, печально бути. Лідія Середюк, «5 канал». ЗСУ отримують найновіший розвідувальний безпілотник від Німеччини до кінця цього року. Про поставки передового озброєння повідомляють західні медіа. Мовиться про комплекс «Луна» нового покоління. Оборонний концерн «Rheinmetall» планує передати апарати до кінця року. Їхню кількість поки не уточнюють. Разом із безпілотниками концерн надасть наземні станції управління, пускову катапульту та вантажівки. Безпілотники «Луна» розробили у 2023 році на основі моделей минулого покоління. Тривалість польоту до 12 годин. Апарат може передавати дані на відстані понад 100 кілометрів. Безпілотник здатен вести аеророзвідку та глушити зв'язок ворога. Призначений також і для ураження наземних цілей. Може переносити до 8 ударних мультикоптерів. За це «Луну» називають безпілотником-авіаносцем. Поставки далекобійних ракет «Таурус» не призведуть до ескалації війни.